Вітаю вас у файному ранку. З вами Мар'яна Лебідь, дієтолог-нутриціолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про консервацію. Раніше консервувати вміла кожна господиня. Саме для збереження економії сімейного бюджету або переробки врожаю бабусиного села або з власної дачі. Тому і винаходили різні рецепти – соління, варінь, лечо, салатів. На даний момент консервацію можна купити також в маркеті. Але як домашня консервація, так і з маркету може бути небезпечна для вашого здоров'я. Отже, ми сьогодні з вами поговоримо, кому не можна захоплюватися консервацією і як потрібно її обережно вживати, або яку шкоду вона може принести для нашого організму. Отже, консервація з сіллю та оцетом. Такими зимовими закрутками варто бути обережним людям, які хворі на нирки, є певні набряки по тілу, а також проблеми з шлунково-кишковим трактом. Їсти соління, звичайно, можна, але в помірній кількості. Також салати і лечо готуються з великою кількістю олії. До них потрібно відноситись людям обережно, які хворі холециститом або панкреатитом. Щодо варення, у ньому багато цукру, тому потрібно обережно відноситись людям з цукровим діабетом, а також з ожирінням. Ну і, звичайно, людям, які переживають погладшити, варто вживати не більше 3-5 чайних ложок варення у день. При термічній обробці в процесі консервування деяка кількість вітамінів, звичайно, руйнується, а саме нестійкий вітамін С. Деякі вітамінні мінерали все ж таки залишаються, наприклад, кальцій та магній. Але все-таки ми повинні пам'ятати, що альтернативою кращою для консервування є, звичайно, заморожування продуктів у морозильній камері. Найбільша небезпека, яку таїть в собі консервація, це є ботулізм. Він може привести до паралічу, а також смерті. Про наявність ботулотоксинів може говорити вздуття кришки, також додаткове газоутворення або неприємний запах, наприклад, підгіршої олії. Також, якщо є помутнення рідини і ви хочете відкрити банку власної консервації, бажано її прокип'ятити 20-25 хвилин. Цього часу буде достатньо для того, щоб вбити ботулотоксини. Також велика небезпека може чекати на людину, якщо була закрутка з ураженими продуктами, наприклад, був грибок овочів або фруктів. В такому випадку в бутилці починає виділятися така рідина, як патулін. Саме вона може дуже негативно впливати на стан здоров'я людини. Вона руйнує печінку, а також вона не може вбиватися таким способом приготування, як смаження, пасирування чи кип'ятіння додаткового. Найкраще і найбезпечніше вживати свіжі овочі та фрукти. Зберегти врожай можна також літні або осінні за допомогою їхнього замороження. І такі продукти будуть в собі нести максимально велику користь вітамінів і мінералів для нашого організму. Якщо ви любите консервацію, ви можете її вживати, але вживайте її не в великій кількості. Я бажаю вам бути здоровими. З вами була Мар'яна Лебідь, дієтолог-нутриціолог. І до нових зустрічей у файному ранку в рубриці «Поради експерта».